Thank you for the great introduction. Дуже дякую за чудове представлення. Я не розуміла нічого, але я розумію, що це було чудове представлення. Я ще раз представлюся англійською. Мене звуть Стефанія Ван Ролен. Я працюю зараз в Envisa, компанії в Бельгії, що працює в сфері IT-безпеки. І ми займаємося консультуванням в сфері безпеки. Крім того, я входжу в організаційний комітет БКОН, Бельгійської конференції з інфобезпеки, і є також співзасновником кібершколи, яка стала таким фактором, який надихав колег тут на CyberKids. Отже, моя доповідь буде про антивірусні застосунки для мобільних систем під Android. Я коротко поясню, про що я збираюся розповідати. Чим я займалась? Я дослідила деякі антивірусні застосунки для мобільних пристроїв, щоб побачити, що вони насправді роблять і що вони забезпечують безпеку мого телефону. Дуже голосно. Я коротко поясню, як я цим займалась, якими були етапи мого дослідження і до яких висновків я прийшла. Отже, почнемо. Отже, як я прийшла взагалі до ідеї цієї доповіді? Минулого року я виступала з доповіді на конференції з інфобезпеки в Бельгії. І ми говорили про використання власних пристроїв в компаніях, і коли телефон з правами рута має доступ до прав до даних компанії, і чому це небезпечно. І висновок був той, що треба, мабуть, встановлювати якісь системи для управління, для керування мобільними пристроями. Але в кінці своєї доповіді до мене хтось звернувся і сказав: я шукала якісь антивіруси для мобільного телефону, які би ви порекомендували? І я замислилася і сказала: я не знаю. Я можу назвати вам 5 провідних постачальників антивірусних рішень, але я не можу сказати насправді, чи вони хороші, чи вони роблять дійсно те, що вони мають робити, чи вони роблять щось по секрету від власника. Ну, я замислилася над тим, що я фахівець з IT-безпеки, я повинна бути в стані відповісти на таке просте питання, і тому я вирішила провести власне дослідження для того, щоб мати можливість дати нормальну відповідь, обґрунтовану відповідь, і відповідь, яка б ґрунтувалася на реальних даних, а не просто на тому, що я прочитала десь в інтернеті. Отже, чим я зайнялася? Я провела таке дослідження ринку і визначила 5 провідних застосунків для Android, які забезпечують антивірусний захист. Отже, це Касперський, це Avast, Norton, те, що забезпечує сам Android, Master для мобільної безпеки і нарешті Sophos. Це 5 провідних застосунків на момент мого дослідження. І я подумала, що треба поставити пару питань, на які я повинен дати позитивну відповідь для того, щоб сказати, що це хороший антивірус. Це визначення шкідливого програмного забезпечення на телефоні, здатність до поміщення його в карантин або видалення. Не має бути якихось прихованих дій, тобто застосунок має робити те, що сказано, а не секретно щось кудись надсилати. Ну і нарешті, чи забезпечує цей застосунок щось цінне і корисне. І почала я своє дослідження. Для цього мені треба було створити відповідне середовище. У мене було ноутбук, я встановила віртуальну машину Kali, Kali 2018 в 64-розрядному варіанті. У мене був Nexus 5 з правами рута, з Android версії 6.0.1 на цьому пристрої. Це була чиста інсталяція, я повністю перевстановила систему на цьому телефоні, не було жодних даних до цього. Pineapple Nano, Wireshark і Barbsuit для того, щоб вивчати трафік. Є пара припущень
про які треба пам'ятати, розглядаючи те, чим я займався. По-перше, для такого дослідження потрібний телефон з правами рута, і тоді ви маєте доступ для всіх даних до файлової системи, то, що ви краще бачите, що відбувається. Друге, це важливий момент, якщо ви про це ще не думали, треба використовувати неізольовану мережу. Якщо ви підключаєтесь, скажімо, по Wi-Fi, це має бути неізольована мережа, тому що інакше ці пристрої не можуть спілкуватися одне з одним. Я пам'ятаю, що пару років тому я цим займалася, і у мене дуже багато часу пішло на те, щоб з'ясувати, чому ж пристрої не можуть спілкуватися. Не втрачайте на це зайвого часу, пам'ятайте про це. Ну і нарешті сертифікат BART має бути встановлений на телефоні, тому що інакше нічого не працюватиме. Отже, що я зробила? По-перше, я встановила всі застосунки на телефоні, всі ці програми. Після короткого дослідження я зрозуміла, що якщо встановити одночасно всі ці застосунки, вони одне з одним не взаємодіють, і це нормально. Друге, треба використовувати застосунки як звичайний користувач. Встановити, відкрити, задати параметри, подивитися, просканувати телефон, подивитися, чи є якісь шкідливі програмні забезпечення і так далі. Ну і наступний крок – взяти всі файли з телефона і самі застосунки. І наступний крок – подивитися на журнали, на логи. Я завжди починаю з того, що дивлюся журнали, тому що це хороший спосіб дійсно побачити, що коли журналювалося, який вигляд має журнал. Далі проводиться аналіз мережевого трафіка, як веб-трафіка, так і в цілому інтернет-трафіка з використанням Wireshark. Ну і подивитись на сам застосунок. Ну і після того, як це все зроблено, треба встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення для того, щоб подивитись, що буде відбуватися, і повторити кроки з першого по п'ятий. Ну і нарешті порівняти дані. Отже, перший крок встановлення всіх застосунків. До речі, я почала з встановлення Sophos, і він одразу мене попросив про права рута суперкористувача. Ну і насправді я хотіла виявити, який застосунок, яку програму я рекомендуватиму. Якщо програма одразу просить про права суперкористувача, то, звичайно, треба забути про таку програму. Другий крок. Використання цих програм як звичайний користувач. Отже, я встановила ці застосунки і як звичайний користувач сканувала. Одна програма мені сказала, що мій телефон рутований. Ну, цікаво, коли антивірусний застосунок повідомляє, що телефон зарутований. Третій крок – це витягнути всі дані з телефона. Це чисті дані, жодного програмного забезпечення немає, чистий телефон, звичайний користувач. Значить, взяла і застосунки, і все, що стосується цього застосунку, всі дані витягнула до себе на комп'ютер. І перше, що мене вразило, це те, що ці застосунки, ці програми, вони великі. Звичайний застосунок для Android, це зазвичай 15 мегабайт, а ці набагато більше. Якщо подивитись на Касперський, то це найбільша програма, більше 45 мегабайт. Тобто реально великі програми, і виникає питання, чому ці програми, ці застосунки такі великі? Вони мають у вас на телефоні там вміщуватися. Отже, давайте подивимося, що ж відбувається. Четвертий крок – це подивитися на журнали. Є маса журналів, коли запускається застосунок на телефоні під Android і не зупиняється. Це величезна робота, але великі зусилля, але ви отримаєте цікаву інформацію. Я тут навела знімок екрану з невеликої частини журналів. Я не знаю, наскільки вам
видно, але тут сказано, що щось робиться з таким каталогом, значить можна подивитися на цей каталог, але насправді це просто якісь закишовані зображення, тобто нічого особливого в тому каталозі не було. Але з цих журналів ви бачите, як я з цим працювала. Я дивилась на різні імена, різні області зберігання, що програма де зберігає. П'ятий крок. Мережевий аналіз, аналіз мережевого трафіка. Я подумав, ці творці мобільних застосунків непогано працюють, досить такі накручені речі, і я встановила нано для того, щоб захоплювати весь трафік свого телефону, і використовувала FireShark для того, щоб подивитись, можна закопатись в різні домени, подивитись. Виявилося пара дивних речей. Наприклад, одна з програм запитала мою поточну IP-адресу. Виникає питання, а для чого антивірусу взагалі потрібна моя IP-адреса? Якщо замислитися над цим, яка різниця, чи у мене така IP-адреса, чи якась інша IP-адреса, що там щось інше при цьому буде робитися? Можна собі уявити, що для чогось ця адреса використовується для того, щоб побачити, чи у мене якийсь поганий пристрій, чи щось іще, але, в принципі, дивно. Це ще один момент, це те, що був запит на Майдані Wi-Fi, який Wi-Fi використовується, з яким шифруванням і так далі. Для чого антивірусній програмі знати такі речі? Для чого ця інформація пересилається? Для чого збираються ці дані? Я не знаю цього. Але Wireshark на це, чесно кажучи, якось там не сильно там якось зреагував. Я думав, що буде там набагато більше даних, але дані пересилалися зашифровані, і я там не побачив, що там пересилалося. Шостий крок – це взяти всі файли даних, подивитися на програму, на застосунок. Я декомпілювала всі ці застосунки і шукала всякі цікаві класи, але в цьому випадку кожен цікавий клас, який я знайшла, пройшов обфускацію. Тобто, з точки зору дослідника, це неприємно, дуже неприємно. З точки зору розробника, це чудово. Ці компанії використовують правильні методи, і вони дійсно приділяють увагу підтриманню безпеки свого програмного коду, але з точки зору дослідника, те, що використовується обфускація, це додаткове навантаження. І ще цікавий момент тут полягає в тому, що якщо декомпілювати застосунки, подивитись на всі дозволи, які їм потрібні, там ці питання не виникають у них щодо дозволів, коли ви встановлюєте ці застосунки, але насправді там дуже багато дозволів. 96 дозволів вимагав цей застосунок Security Master. Це дуже багато. Якщо подивитись на звичайні застосунки, їх набагато менше, кілька штук, а тут 96. Тобто програма запитувала дозволи буквально на все. Це дещо дивно. Виникає питання, для чого цій програмі всі ці дозволи. І я подивилася на деякі з цих дозволів. Не всі я тут навела, тому що ми б до завтра їх обговорювали, але деякі з них. Отже, перший дозвіл – це Get Tasks. Я подивилася з точки зору розробника, що забезпечує цей дозвіл. З дозволом Get Tasks програма може давати інформацію про всі завдання, які працюють на пристрої, але це досить нормально для антивіруса. Я подумав, такий дозвіл, так, для антивіруса я можу зрозуміти, для чого він потрібний.
Наступний дозвіл – це дещо більш дивний, тому що програма мене просила дати дозвіл на дзвінки, на виклики. Чому? Для чого? Для того, щоб подзвонила програма моїй мамі і сказала, що у твоїй дочки на телефоні встановлений антивірус? Ні, звичайно, програма не буде так дзвонити. Тому дій, для чого програмі дозвіл на дзвінки, на телефоні виклики? Я досі цього не знаю. Я досліджую застосунки, досліджую програми і не знаю цього. Далі. Дозвіл «Request install packages». Досить цікавий дозвіл, тому що багато шкідливого програмного забезпечення використовує таке програмне забезпечення. Він дозволяє програмі встановлювати додаткові пакети програмні на телефон. Чому ці пакети не включено в початкову інсталяцію, в інсталяційний комплект, який ми скачали з Google? І далі, Riot Settings, можливість змінювати параметри налаштування на телефоні, які при цьому змінюються дозволи, які при цьому змінюються налаштування, теж для чого це? І ще один цікавий дозвіл – це Authenticate Accounts. Що дає цей дозвіл? Він дозволяє вам створювати нові клієнтські облікові записи і змінювати паролі наявних облікових записів. Що це таке? Антивірусна програма, яка змінює паролі на телефоні? Для чого це? Я не хочу, щоб вона таке робила. Ну і останній дозвіл – це Mount Format File Systems. Що дає цей дозвіл? Цей дозвіл дозволяє вам повністю відформатувати SD-картку в телефоні. Не писати на неї, не читати з неї, а просто переформатувати її. Отже, антивірусна програма на вашому телефоні може сказати, а у вас на телефоні нічого важливого, там сформатую картку і більше даних немає. Я не знаю, для чого цій програмі такий дозвіл. На вигляд ніби якийсь занадто широкий дозвіл. Отже, тепер доходимо до цікавої частини. Давайте тепер встановимо шкідливе програмне забезпечення на телефон. Що я зробила? Я вирішила встановити два різних види шкідливого програмного забезпечення. Одне Bad News, добре відоме ПЗ, яке створює бекдори, створює, так би мовити, закладки і дозволяє підняти права локально. Нічого особливого. Всі антивірусні програми одразу її знайшли та помістили в карантин. І далі це програма, яку я сама розробила, щоб випробувати антивіруси і продемонструвати небезпечність рутованого телефону. Тут ці програми зробили, власне, те, що вони знайшли цю програму і вони зробили це швидше, ніж саморобна програма. Що тут цікавого в цій шкідливій програмі? Її добре знають і вона існує вже понад півроку, і тут не всі програми антивірусні її знайшли. Це було цікаво. Ну і далі були повторені кроки з 2 по 5. Значить, експорт даних, сканування, перевірка, і це було розчарування. До речі, тут постало питання, на яке я не знаю відповіді. Пам'ятаєте, яку антивірусну програму я можу порекомендувати? Власне, я так і не знаю. Вони всі беруть забагато дозволів. Вони відсилають якусь зашифровану інформацію і незрозуміло, що і навіщо, власне, вони роблять. Це було цікаве дослідження. Я, звісно, спробувала зламати шифр, але не могла приділити цьому забагато часу.
знову ж таки, мені забракло часу, щоб зрозуміти, навіщо ці всі дозволи. Ну, якщо хтось краще цим впорається, то прошу, мені просто забракло часу на це. Оце, власне, все. Чи є якісь питання? Я маю питання, як ви передали весь мережний трафік на перехоплення, на проксі для перехоплення? Ви знаєте, річ у тім, що там не було ніякого SSL, так що я встановив на телефоні BARP-сертифікат, і це дозволило перехоплювати весь мережний трафік. І HTTP, HTTPS. Певна частина трафіку була зашифрована. І цю проблему мені не вдалося розв'язати. Ну, можливо, треба було... В іншому разі треба встановити сертифікат, перепакувати. І програма перед... давала на Wireshark всі дані з Wi-Fi. Так, значить, це, власне, там і не було ніякого у вас прийому з використанням проксі, просто пристрій сам відкривав весь трафік. Am I right presuming that you have no trust to antiviruses on your mobile devices and you never use antiviruses on your mobile devices? But how does it correspond with the security standards? На мобільному в мене немає антивірусів, на стаціонарному та портативному комп'ютерах є. Я нічого не казала про антивірусні програми на комп'ютерах, адже там діють трохи інші процеси. І мене цікавило, як антивірусні програми діють на мобільному телефоні і чи роблять вони те, що заявлено розробниками? Якщо, скажімо, на комп'ютері встановити антивірус, навіть раніше від операційної системи, то це все діє. А скажімо, перепрошую, якщо їх встановити перед пісочницею, то вони діють. А на мобільному телефоні не діє ця система, там порушується робота так званої пісочниці. Отже, дослідження продемонструвало, що нема сенсу довіряти антивірусним програмам, бо вони, найперше, вони роблять не все, що вони мають робити, а по-друге, вони пересилають якусь зашифровану інформацію, незрозуміло для мене. На стаціонарних комп'ютерах просто нема ради, ви мусите їх встановити, бо все ж таки зиску від цього більше, ніж шкоди. На мобільному не можна цього сказати. І ще одне запитання. Моє запитання стосується публікації результатів вашого дослідження. Цікаво було б подивитися, що скажуть розробники цих антивірусів про зайві дозволи, про те, що за інформацію вони передають у зашифрованому вигляді.
Звісно, я дуже вдячний вам за те слідження і, звісно, було б дуже цікаво почути ще про те, яким більше довіряти, яким менше довіряти, а які антивірусні програми діють, начебто вони самі є шкідливими програмами. Знаєте, я зробила це дослідження, воно було дуже коротке. У мене всі дані є, але я не писала ніяких текстів, які б надавалися до публікації. Так що я дякую за цікаву пропозицію. Цілком можливо, що я знайду час на те, щоб зазирнути трохи глибше, перепакувати ці програми, зв'язатися з розробниками, тоді можна буде щось і опублікувати. А в мене запитання про дозволи, які беруть антивірусні програми. Чи ті програми, які ви протестували, мають ще якісь додаткові функції, як, скажімо, Find-a-Phone, які вмикають GPS та прив'язують місце знаходження вашого телефону до карти Google. Знову ж таки, про дозвіл щодо даних мережі Wi-Fi. Це якась відкрита мережа, чи ваша домашня мережа, чи досить міцні там ключі захисту. Я знаю, що антивіруси такі мають додаткові функції, що використовують дозволи для функцій, відмінних від суто антивірусних. І тут в мене запитання, чи ті антивірусні програми, що ви їх протестували, мають саме такі додаткові функції? Є там, вони мають бути активуватися, і деякі з цих додаткових функцій ще й треба за гроші купувати. Але не всі дозволи можуть бути пояснені додатковими функціями цієї програми. І, власне, через те постало питання, а нащо антивірусна програма бере таке широке коло повноважень? Дякую вам за доповідь. Моє запитання стосується перших етапів, коли ви аналізували трафік і побачили, що антивіруси аналізують мережне з'єднання. А що за проблема в тому, щоб вони їх аналізували? Повторіть, будь ласка, запитання. Питання таке, а що поганого в тому, що антивірусна програма намагається проаналізувати мережне з'єднання? Непевно, що зрозуміло. You mentioned that antivirus software tries to analyze outbound traffic from your phone. But why it's not okay? Why it's a problem in your opinion? А я і не казала, що вони це роблять. Я, власне, не казала, ніби вони це роблять. Давайте я переформулюю. Чи взагалі антивірусні програми аналізують вихідний трафік з вашого телефону і вихідні з'єднання? Знаєте, я не певна. Я підозрюю, що вони це роблять. Я ж не дивилася, що вони аналізують. Я тільки бачила, що вони висилають з телефона багато зашифрованого трафіка. А що це був за трафік, там не можна зрозуміти. Я перепрошую, перекладач не чує запитання. Я нам спробую пояснити. Ви сказали, що антивірусна програма збирає інформацію про локальне з'єднання по Wi-Fi і пересилає кудись цю інформацію.
Ну, це гаразд, але ж це відкрита інформація, бо її маяк Wi-Fi однаково публікує. Так антивірусна програма ж пересилає якийсь зашифрований трафік, і я підозрюю, що пересилає вона не тільки відомості відкриття, але і ваш пароль. Бо пароль зберігається на телефоні у відкритому вигляді. І тоді постає питання, а що саме програма пересилає в зашифрованому вигляді? Я не певна, чи справді вона кудись відсилає мій пароль, але вона здатна це робити, і це небезпечно. Отже, це така програма-антивірус-шпигун. Ну, я не кажу певно, що ця програма за мною шпигує, але просто мені здавалося б, що можна так не втаємничувати те, які дані пересилаються. Знаєте, я хотіла б подальшу дискусію перенести в кулуари. Подякуємо за цікаву доповідь.